Це історія України. Їм 30 років, майже стільки, скільки нашої країни. Кожна людина повинна бути вільною. Гарна вона, ця пам'ять чи ця історія, чи не гарна, це вже, мабуть, вирішувати нашим дітям. В мене є діти, їх кожні 10 років по два. І мене це так тішить. Що я такий якийсь прикольний дядько. Нова музика, яка з'являється, так, вона сумна. Вона дійсно важка, але інакше не могло би бути. Заставимо жити себе в топорі. Хочете ви цього чи ні? Не ображайтесь, котрим зараз прийдеться трошки потиснутись. Мета у нас усіх одна. Бути в топі і бути надовго. І великої мети для нас усіх – це наша українська перемога. Так, слава Україні! Усім привіт! На телеканалі «Відкритий» ексклюзивне інтерв'ю з гуртом «Green Grey». І ми будемо спілкуватися з Андрієм Яценко. Це «Дізель». Андрія, дуже рада бачити. Частина «Green Grey». Частина, звичайно, що не весь, не в повному складі гурт. Але все ж ми зможемо сьогодні дізнатися, які настрої, з чим приїхали ви до Дніпра. І далі будете подорожувати. І не просто подорожувати, це така благодійна місія, з якою ви відправились туром України. І, звичайно, про пісню, про ту пісню, яку ви написали, дуже вона складна, сумна, але вона багатьох торкається. Тому, перше, це ось про те, який настрій. Настрій гарний, дуже любимо це місто. Частенько тут бували, але ж за останні пару-тройку років тут не були, бо таки дуже соскучились. Дніпро любить вас? Так, да, Дніпро люблять нас. Дякую, дніпряні. Це показує і наш Spotify, і вся та цифрова байда, яка нам допомагає. Все ж концерти різні, концерти по-різному проходять. Чи відрізняються вони зараз від тих, які були ще до війни? Сам концерт не відрізняється, бо це енергія, енергетичний шар, котрий п'є все на кілометри від епіцентру. Ось. А от все, що відбувається біля концерту, до концерту, після концерту, то це, звісно, не про розваги, а про єдність. У нас є братанчик Стас такий. Він був чемпіон світу з кікбоксингу, з різних єдиноборств. І великі сподівання на нього було у всій Україні, як на чемпіона майбутнього. Йому 22 роки всього. І ось він в Бахмуті потеряв ногу. І це трагедія. Це той хлопець, котрий перший флаг України водрузив на Бахмутську адміністрацію. Крутий дуже чувак, з гарним чувством гумору, позитивний дуже хлопець. Ми з хлопцями вирішили, що перші гроші, які ми тут заробляємо з цих концертів, ми будемо відсилати йому на те, щоб зробити біонічну ногу. Плюс ми вже домовилися, але це ми не кажемо по секрету. Тут у нас хлопці, котрі роблять модифікації різних біонічних ног, рук. Тобто, як у Шварценеггера, чи якщо це жіноча, вона така дуже естетична, витвір мистецтва. Ой, це чудово. Зараз музиканти так і роблять. Вони їздять містами України, збирають так донати. Та нова музика, яка з'являється, так, вона сумна. Вона дійсно важка, але інакше не могло би бути. А ось ми записали зараз новий трек, називається «Друже». Це також про нашого старинного братанчика. Це флагман був байкерської двіжухи всієї української. Лідер Silver Bullets, це така знайома всім байкерська движуха. А далі був представником Hell Angels, це взагалі номер один у світі. І от цей наш братанчик загинув в Ірпіні, вивозячи дітей прямо в перші дні. Жах. Так, і ми вирішили посвятити пісню не тільки йому, а таких багато. І у кожного є такий свій братанчик, своя сестричка, котра віддала своє життя.
важко було на українську переходити взагалі в піснях? В піснях дуже легко, як це не дивно. Бо мені казалось, що ми знайшли колись ще в 90-ті, і майже одні з перших. Відчуття, що воно звучить в мікс музики з російською мовою, як фірма. Тобто до цього це був русський говняний рок і все таке. От наш був тоді перелом, що ми хоч і співали на російській мові, але ж була такою фірменною. Так тепер українська буде фірма. Так, ну може зараз це і не потрібно, бо ми вже знаємо, що українські і групи, і мистецтво вже давно прибило ці кордони. Зараз українського багато, але от саме такого крутого, якісного маловато. Можливо, зараз от якраз ви додасте от тієї фірми, як ви кажете. Ми точно додамо, бо ми є ті ангели Ренесансу, як то кажуть, коли йде декаданс, а ми зараз знаходимося в самому епіцентрі декадансу, ті, хто розуміє, що це. І от ми всі в відчутті, що зараз прийде новий Ренесанс. От Ренесанс був у тих 90-х, коли ми вистрілили, так? І от зараз, майже через пару-тройку років, буде новий Ренесанс. І ми побачимо гурти та артистів, котрі зараз готуються до того Ренесансу, і буде... Так, сплеск буде обов'язково. Ви починаєте тільки писати українською? Скільки у вас вже пісень? Ну, майже от, скоро випустимо. Ми вже... я не хочу казати, що ми перевели ці тексти, бо ми їх пережили, і це як ремейк, скоріше. А хто це робив оце? Це мурікані. Гітару було не тяжко перевчити на українську, бо вона грає виключно українською ще з 90-х. Гітара українська. Клас. Ну, добре, тоді слова підібралися вже самі собою. Самі собою. І Муріка не зупинити. Він кожен день приносить якийсь текст, чи перероблений старий якийсь хіт. Давичі він перевів пісню «Мама», це взагалі розрив. Угу. Зараз ви вже її співали на концертах? Ми ще не співали, бо ми ще не підготували її. Ну, я думаю, що далі в турі ми її почнемо співати. Ну, а це такий розрив, що просто. Яка програма туру зараз? Програма туру величезна. Ну, по-перше, ми у всіх городах ми долучаємо до туру місцевих музикантів, бо в них такі ж проблеми, як і у нас, у всіх музикантів. Їм нема де проявити себе, нема де показати то, з чим жили ці 2 роки майже. А наша програма виглядає так. Ми ремексували, я би так сказав, свої хіти, суперхіти на українську мову та на англійську мову. На англійську мову ті хіти, які з музичної точки зору були європейськими. І, знаєш, воно таки так. Пішло. Так, наприклад, пісня «Сонце і луна» англійською звучить така фірма. Зараз ми компанія Moon випускаємо вініл. З одної сторінки буде україномовні пісні, з іншої – англомовні. І ці пісні зараз ми записуємо в турі, це буде лайф. Кожної пісні ми залишимо зал з кожного міста. І це буде така платівка. І потім вже, після перемоги, маю надію, поїдемо далі з піснею «Мігрант», збирати тих іммігрантів. І повертати їх додому. Ти бачиш, що більшість з них цього дуже хоче. Бо нам усім треба не злитися на них, а, скоріш за все, буде, не зараз, мабуть, що, а зробити такі умови, щоб вони захотіли повернутися. Початок війни для багатьох був стресом, шоком, повномасштабно, я маю на увазі, так? Бо з 14-го року ті, хто там був, то знали точно, і все ж не до всіх дійшло, що це війна. В Києві, коли ви вже зустріли війну повну, коли вже ви її побачили, які були думки? Як я зустрів 24 число, от як всі. В повному, Думки були, що робити? Іти воювати? Були, звісно, були. Перші ж часи, я б навіть сказав, усі ломанулися по воєнкоматам.
Притом я тут не хочу себе ні в якому разі робити якогось героя. Тобто, мало того, мене не пустили в черги ні в один з тих, котрих я побіг. Чому не пустили? Завжди пускали до війни, тобто пускали без черги. А тут прям були дуже величезні черги в воєнкомати, і як я не там питався притулитися, особливо результати це не дало. Потім я знайшов друзів з уже діючою ТРО. І, як то кажуть, устроївся по блату. Волонтерством спочатку я займався, але зрозумів, що з мене волонтер ніякий. А що треба було робити в волонтерстві, ну, на той час? Та то, що і зараз. Ділити ж їх, там, відправити, домовитись та таке інше. Ну, тобто, в мене не було таких навичок. Але все ж досвід військовий є. Бо я ж служив 88-й рік, 90-й, от ці два роки в Совєтській армії. Ось, і там був в ансамблі пісні та пляски, був лауреатом 3 з 4 конкурсів, коли поють солдати. О, круто! Тобто там в мене ще той був, а ще та армія. Ну, досвід є, але інший. Ні, ну, досвід в тому, що як собі потрібно поводити в армії, в мене повний. Щоб тепленьке місце там було, чи ні? Не про тепленьке, да, там про як треба себе поводити. Ти вільна людина і дуже хочеш самостійно приймати рішення. Я вільна людина, але дуже хочу, щоб кожен з нас був вільною людиною після перемоги. Я про дреди все хотіла спитати. Такі довгі. Їм 30 років, майже стільки, скільки нашій країні. Це історія України. Якщо всі кажуть, що волосся – це пам'ять, так? То ось в цих дредах пам'ять цієї України. Дуже круто. Гарна вона, ця пам'ять чи ця історія, чи не гарна, це вже, мабуть, вирішувати нашим дітям. А обрізати ти їх будеш взагалі колись? Чи? Ну, ні, маю надію, так. До якої мети все ж ви, як гурт, хочете дійти? Мета у нас усіх одна – це перемога. Мета сьогодні – зробити гарний настрій. Зарядити гарних людей, поділитися своєю любов'ю. Той сплеск і те падіння, воно якось відбилося на вас, на світосприйнятті, на тому, що можна піднятись і можна впасти, і можна знову піднятись? Я вам скажу так, ну, про це співається в нашій останній пісні якраз, про те, як підніматися та вставати. Да? А я хочу зауважити вашу увагу на іншому, подивитись на все з іншого кутка. Бо ми не є спортсмени, на нас сподівання країна не викладає, і там кожен налогоплатник не має там права нас тикати, що ти зробив в цьому там, році, чому нічого не робив, ми замінимо тебе на якогось іншого гітариста. Кожна людина повинна бути вільною. Знаходитись завжди в топі, то не є наша сама ціль. Бо ми різносторонні люди, нам подобається різне. І різним і бізнесом зайнятися, і мандрівку якусь довгу поїхати, що неможливо зробити в топі. В кінець кінцем я не хочу, щоб за мною бігали гуськом діти. І мене це так тіше, що я такий якийсь прикольний дядька. Ага. Чим якийсь, да. А як вони раніше бігали? Гуськом. Що, не можна було з квартири вийти? Не можна було з квартири вийти. Труд тяжко було просто десь пройтись. Так і любов до закордону і розвилося, що там ти туди приїжджаєш. Буквально в Прагу, наприклад, да? І тебе вже ніхто не бачить, ти абсолютно такий же, як і от усі вони, чи в Амстердам. А тут в тебе величезна відповідальність, там, ну, це вже останнім часом. А раніше просто всі знали, що це наш хлопець, це наші круті музиканти. У мене є діти, їх кожен 10 років по 2. Це мехові. Собачки.
А чому їх кожні 10 років? Ну, бо вони більше не живуть. Не живуть? На жаль. Чому? Ну, ні, одна прожила і 15 років, вони живуть там по 10 років, 11. Клас. І зараз можна спокійно вийти з собачкою погуляти? Да, взагалі. О. Тобто зараз спокійне життя вже. Можна сказати, що мрії збулися з усіх боків? Заставимо зайти себе в топи. Ого. Хочете ви чого цього чи ні? Тобто сказав А, каже і Б. Ну все, молодці, це дуже круто. Да, ну нічого страшного, покрутимося зразу, не ображайтесь ти, котрим прийдеться трошки потиснитись. Ми ненадовго, так, на пару альбомчиків і опять будемо собі кайфувати по життю. Я настільки приємно вражена від того, що, що ви вільні, що ви самі собою, що ви знаєте, куди ви йдете. Ви знаєте свою мету та ціль. Українці, бачачи приклад такий, вони теж підтягуються, можна кльово, так сказати. Кльово, якщо так. Я бажаю успіху бути в топі і бути надовго. І великої мети для нас усіх – це наша українська перемога. Так. Слава Україні. Героям слава. Це був Андрій Яценко, «Дізель», гурт «Грінгрей». Ексклюзивне інтерв'ю на телеканалі «Відкритий».